Легке каре на зміну пишним косам. Софійка щороку влітку підстригає волосся, за яким дбайливо доглядає. Кожен ранок, коли ми зібралися в школу, мама завжди мене по півчаса заплітала. І це було дуже складно. На канікули дівчинка із сестрою зазвичай вирушала на Миколаївщину весело провести час у бабусі. Проте звичний літній відпочинок у дітей вкрали рашисти. У нас у бабусі річка, а в Миколаїв ми їдемо погуляти, так. Там дуже гарно. Ти за цим плачеш, за своїм літом, да? Кожне літо. Як підтримати українських захисників, Софійці порадила мама. Треба було лише наважитися, розлучитися із 40-сантиметровими косами. Мама, це може допомогти? А в нас вийде? А нам точно дадуть гроші? У салоні за довгі пасма заплатили 5 тисяч гривень. Ще 1000 доклала власниця перукарні. А так, гаренька, класна. Гроші Софійка із мамою особисто передали дружині захисника, який збирає 20 тисяч гривень на тепловізор для свого підрозділу. Жінка Олександра була шокована, просто вона не очікувала, що дитина може передати суму. Я розумію, що наразі дуже всім важко, і навіть 200, 300 і 500 гривень це зараз важко передати, і тому що зараз дуже важко з роботи, дуже важко взагалі заробити гроші, і тим більше треба допомагати. Щоб вони зібрали на тепловізор і перемогли цю війну. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.